стосується проводки, яка йде на імпульс оберті, був задум запаятись десь тут біля бензинових форсунок, катушка. Тут провода з блока йшли бензинового вниз, щоб лишнє не розбирати. Але указали, що провід в екрані. Щоб його не різати, не розекрановувати. Проводка з газова зайшла в общем гофрі сюди і вернула вже по заводській гофрі. По тій, що йде проводка на катушку, от це місце. Тут його і паяємо. Запалювання у нас буде з блока зніматися предохранителів, тобто дуже короткий дріт, силовий він відносно, бо він на катушку йде. Щоб не вести на двигун, не знімати запалювання з двигуна, коротші провода, відповідно. Для варіатора це суттєво, чим коротший дріт до варіатора на запалювання. Пропаяємо все. Термообжимку не надійним ізолентою будемо ізолювати, бо дроти не ріжуться. Паралель припаяється новий дріт.